Область без голови, а кількість отруєнь у Львові невпинно зростає. Польські медики приїхали надавати допомогу, а чиновники відмовляються помічати очевидне. Це «Правда наживо». Вітаю вас вівторок, 11 червня на календарі, 19 на годиннику. І ми розпочинаємо. Сьогодні у випуску. Кількість людей, які отруїлись на львівському весіллі, невпинно росте. Ресторан звинувачення відкидає. Потьомкінські будинки. З фасаду гарна, а всередині сиплеться. Чому мерія дбає про архітектуру лише на показ? Черга до польських медиків у Львові. Які дива медицини показували і чи навчили чогось наших лікарів? Кількість людей, які отруїлись на весіллі у Львові, продовжує зростати. На лікарняних ліжках вже 44 особи. Одну пацієнтку на її вимогу виписали, а ще четверо потерпілих відмовились від госпіталізації. Нагадаємо, з неділі до обласної інфекційної лікарні з гострим отруєнням почали потрапляти гості весільного банкету у ресторані «Червона рута», що на Сихові. Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних норм». Втім, у закладі вважають, що усіх вимог дотримались. А отруїлись люди могли наїдками, які замовники принесли із собою. Це є їхня продукція, були їхні копчене м'ясне асорті. І була їхня і кров'янка, і вареники по домовленості, і гриби мариновані були також їхні. Тому що 8 років чудової роботи ніколи такого в нас не було. Коли питали, що ж вони споживали, то всі вживали велику кількість різноманітних смачних страв, і рибні, і м'ясні. Тобто єдиного такого продукту, який би вживали абсолютно всі з тих, хто постраждав, поки що ми не виявили. Але вже за попередніми даними відомо, що в матеріалі від хворих виділено сальмонелу. Тобто будемо говорити про сальмонельоз. Олег Синютка більше не голова обласної адміністрації. Президент Володимир Зеленський підписав указ, яким звільнив члена команди Порошенка, цитую, «у зв'язку із закінченням строку повноважень президента України». Разом із очільником Львівщини новий глава держави звільнив ще 14 голів областей. Нагадаємо, що 22 квітня, відразу після завершення виборів, Олег Синютка написав заяву про відставку. Тепер тимчасово керувати областю буде Ростислав Замлинський, перший заступник голови облдержадміністрації. Не бути, а лише здаватись. Історичні фасади ззовні та зруйновані стіни всередині. Львівські пам'ятки архітектури остаточно занедбали. Чому так? І як це жити в історичному будинку, з'ясовувала Вікторія Хома. Повз будинок на Дудаєве, який є найкращим зразком архітектури стилю модерн. Щодня курсує туристичний трамвайчик. Іначе ось воно – історичне надбання, якби не інший бік. Звідчим розповідає пані Володимира. Вона мешкає тут багато років. Каже, вже не може дивитися, як пам'ятку руйнує час та безгосподарність. Зараз ми йдемо до еркера. Це елемент балкону – один з тих, що хоча б реставрували у 2013-му. Але минуло 6 років і від відновлення залишилось хіба спогади. Зразу в 2014 році вже відлетіла частинка з цієї сторони, а тепер вже бачите, ліпнина, барельєф, ну і врешті-решт полетить еркер. Та й це лише частина проблеми, додає жінка. Вона запрошує нас у внутрішній дворик. Через фасад почала руйнуватися ось стіна внутрішня. Рибковся її. Жінка показує аварійну стіну, у якій вже видніється і цегла. Так, тут у нас вже великі тріщини. І це ще не всі біди. Будинок розвалюється, ті всі тріщини є. Вон стіна повністю вже летить. Бачите?
Я доторкнулася тільки, а того не було. Аби пам'ятка архітектури скоро не відійшла у небуття, Володимира разом з сусідами воює за її збереження вже 9-й рік. Відтоді у неї, каже, назбиралась ціла папка із відписок чиновників. Адже спочатку обіцяли відреставрувати їхній будинок у 2012-му, потім через рік. Проте на календарі 19-й, а окрім покрівлі та балконів – нічого. Коли кошти вже виділені, коштів немає, вони всі розподілені, тоді підключається вони. Ну то ясно, вона підключалася для того, щоб будинок не попав в списки тих, на які виділені кошти для реставрації, для виконання ухвали. Наскільки небезпечно реставрацію будинку на Дудаєва відтягувати? Запитуємо у реставратора. Це називається як дуже гарні похорони, коли мерлець лежить в труні, йому зробили макіяж, він як живий. Оце так і виглядає в нас. Зовнішнє упорядкування, опорядження будинку є, можна сказати, в аварійному стані. Тобто деструкція повна тиньків, видно, що і перемички над прорізами вже руйнуються. Однак ремонтувати аварійну будівлю в управлінні охорони історичного середовища не збираються. Ми займаємося тільки головними фасадами, а дворовими фасадами також по цій програмі буде займатися або районна адміністрація, або управління житлового господарства. Тобто щодо цього фасаду нічого зробити не можете? Ми не будемо фінансувати цей фасад в будь-якому випадку. Єдиний вихід, додає чиновниця, співфінансування. 70% місто, 30% мешканці. Проте таких коштів, бідкуються люди, не мають. Ба більше, їм реставрацію будинку обіцяли офіційно ще 8 років тому. Щодо аварійних скульптур, то їх планують тимчасово стягнути спеціальними сітками. Вікторія Хома, Віктор Самратович, «Правда наживо», телеканал НТА. З досвідом і допомогою понад 20 дітей з ортопедичними проблемами, зокрема сколіозом, проконсультували польські лікарі. Спеціалісти з Вроцлава вже 2 роки приїжджають до Львова, аби допомогти малечі із складними випадками, а українським медикам набути досвід. Ну, ця дитина отака була, і в неї одна лопатка випирала так, що ні куртку, ні чим її не можна було скрити. Катерина Кравчук з 13-річною донькою у черзі на консультацію до польського професора. Півроку тому хірурги з Вроцлава та Львова прооперували Софії дуже складний осподібний сколіоз, що прогресував через стрімкий ріст дівчини. Ходили на масажі, думали, що обійдеться, але ж все-таки сколіоз прогресував, і ми так вирішили зробити дитині операцію. Ми йшли на операцію, в неї вже було 97 градусів. Софія результатом задоволена. Каже, спина вже не сильно болить, а колись нездійснена мрія стає реальністю. І лопатка зайшла назад, вона вже тепер не випирає, і хребет став рівним. Я виросла після операції, стати моделлю хочу. У міську дитячу клінічну лікарню Львова лікарі-ортопеди з університетської клініки Вроцлава приїжджають з 2017 року. Допомагають усувати дітям складні хвороби нейрохірургічного та ортопедичного профілю. Такі втручання поки що львівські дитячі спеціалісти самостійно не виконують. Наш досвід в операції на хребтах при сколіозі є дуже малий. Ці операції є з дуже великим, потребує дуже великого досвіду і ризику для пацієнта. Їх не можна виконувати просто так. Їх можливо тільки і вчитися, і виконувати спільно разом з тим, хто є в тому великим професіоналом. Продовж 4 годин хірурги оперували 14-річну Діану Зрадехова. У дівчини складний сколіоз в 90 градусів. А ще півроку тому кут викривлення був на 20 позначок меншим. У таких випадках врятувати ситуацію може лише операція. Після 1 класу помало ми лікувалися курсетом, їздили в Охмадит, але курсет нам нічого не дав. Фізкультура і масаж теж нічого. Надіюся, що зробилося добре. Сколіоз – це хвороба, що розвивається поступово. Діти, які мають серйозні викривлення хребта, не можуть якісно, адже деформації тиснуть на усі внутрішні органи. Операція зупиняє розвиток сколіозу, і в дитини можуть нормально працювати нирки, серця, легені. За час співпраці польські лікарі спільно з львівськими колегами прооперували 10 дітей та оглянули більше 20 маленьких пацієнтів, яким допоможуть вже наступного візиту. Жанна Ліщенко, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал НТА.
Кілька десятків небайдужих із плакатами у руках та школярі з паперовими корабликами прийшли до пам'ятника Тарасові Шевченку. Вони помолилися та закликали звільнити сотні ув'язнених військових кримчан та моряків із тюрем Росії. Це вже не перша така акція у Львові. Подібно проводили на початку березня до річниці окупації Криму. А наприкінці минулого місяця трибунал ООН зобов'язав Росію відпустити 3 українські судна та 2 десятки наших моряків. Ми будемо боротися і добиватися остаточного звільнення наших моряків і інших політичних в'язнів українських, які знаходяться в російському полоні, і повернення їх на нашу землю, в Україну. У мене це всі новини на сьогодні, однак не перемикайте. Одразу після завершення випуску новин на телеканалі НТА «Народне ток-шоу» депутати, активісти та експерти говоритимуть про історичне рішення львівської мерії. Ратушу вперше вирішили закрити від відвідувачів. Насамкінець нагадаю вам телефон гарячої лінії 0800 401 256. Зустрінемося вже завтра з найактуальнішою інформацією. Історична аптека у центрі Львова відновлює свою роботу. Відтепер на площі Адама Міцкевича 8 працюватиме одна з аптек мережі ДС. Ця компанія власним коштом відновила сторічний інтер'єр та цільове призначення старовинного фармацевтичного закладу. Це вже друга аптека нашої мережі, яка фактично відновлена і збережена. Бо для нас було важливо, так як для нашої компанії, для міста, зробити такий проект спільно навіть з міською радою. Тривала реставрація у межах програми збереження історичних аптек у центральній частині Львова. Близько року часу тут ця аптека була закритою. І ви знаєте, що протягом кількох років тривала боротьба в тому, щоб саме аптека тут була, в цьому історичному місці, де завжди була аптека, де багато львів'ян завжди, навіть по старій звичці, сюди заходили. Нові орендарі залишать автентичну назву закладу «Аптека на Марійській площі». У приміщенні також зберегли цінні історичні інтер'єри 20-х років минулого століття – меблі, люстри та навіть дерев'яне окантування. Стелі. Тепер, як я буду думати, де купувати ліки, то, напевно, піду до аптеки ДС, хоча б через те, що вони вклали свої кошти в фактично справу збереження архітектури Львова і інтер'єрів львівських кам'яниць. Цей старовинний аптечний заклад уже другий, збережений і відновлений мережею аптек ДС. Перша аптека під угорською короною на площі Соборні, яку було реанімовано у 2012-му. Захистити землю, українську мову та не допустити проросійського реваншу – основні завдання Олега Ляшка у новому парламенті. Про намір балотуватися до Верховної Ради лідер радикальної партії оголосив на 24-му з'їзді своєї політсили, який відбувся просто неба біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Команда Ляшка – це українська команда, для якої пріоритети – відновлення миру, перемога над бідністю. І зупинимо московський реванш, усі ці гнид, які сьогодні рвуться до парламенту для одного, щоб знищити Україну, українську душу, українське слово, українську мову, українську церкву і українську незалежність. У нас план інший – сильна країна, сильна економіка. До першої двадцятки потрапило 4 інтернатівців, включаючи самого лідера РПЛ, керівники обласних парторганізацій, захисники вітчизни, відомі юристи і економісти. У моєму списку немає ні одного блатного. Немає тих, хто родився золотою ложкою в роті. У цьому списку багато колишніх інтернатівців. У моєму списку керівники обласних організацій. Це той соціальний ліфт, справжній соціальний ліфт, які інші партії обіцяють, а партія Ляшка дає. П'ятий номер у списку Олега Ляшка – полковник ЗСУ Іван Савка наголосив, його пріоритетом у парламенті буде звільнення української землі від російського окупанта. Партія Олега Ляшка – це іменно ця партія, яка здатна прийти до перемоги і звільнити нашу територію від московських окупантів. Прокоментували список Ляшка і експерти. Зокрема, Володимир Цибулько вважає, що така команда забезпечить йому потужну підтримку в регіонах. Боротьба за інтереси жителів сіл, селищ і малих містечок – це взагалі одна з таких засадничих стратегій, тому що це боротьба в першу чергу за українську ідентичність.